майор Караман Олександр Юрійович, 1973 року народження, начальник розвідки, начальник розвідувального відділення військової частини А1493. Загинув 15 серпня 2022 року в результаті снайперського пострілу в районі населеного пункту Богородичне Донецької області. Солдат БУТ Дмитро Михайлович, 1980 року народження, кулеметник військової частини А40-53. Під час виконання бойових завдань по захисту батьківщини 14 червня 2022 року отримав тяжкі поранення в бою під Сєвєродонецьком. Помер 14 серпня 2022 року в лікарні Костянтинівка Донецької області.